З брифінгу для журналістів у Полянській сільській раді стартував прес-тур. Наразі у складі ОТГ 9 населених пунктів з населенням понад 7600 чоловік. Місцеве самоврядування і держава завжди у світі всім відомо, що це дві, напевне, воюючі сторони щодо бюджету. Держава все хоче менше дати, місцеве самоврядування все хоче більше коштів. Тому для цього служить Асоціація міст України, яка захищає інтереси об'єднаних територіальних громад членів Асоціації міст України. 40,5 мільйонів гривень – бюджет громади на 2017 рік. Уточнений на понад 3 мільйони більший. У тому числі власних надходжень – 12 мільйонів, хоч планували 9. Станом на 1 вересня бюджет перевиконано на 106%. Ці кошти підуть на розвиток громади. Це капітальний ремонт вулиці села Яківське, капітальний ремонт села Родниківка, капітальний ремонт село Оленево, капітальний ремонт село вулиця Молодіжна, село Поляна. Левову частку надходжень до бюджету громади забезпечують лісове господарство, заводи по розливу мінеральної води і майже 40 санаторно-оздоровчих комплексів та приватні садиби. Тому у стратегічному плані розвитку громади, який наразі на стадії розробки, пріоритетним напрямом є туризм та рекреація. Одна із таких програм – це ліси і села 21-го століття. Спільні підходи сталого використання лісових угідь для рекреаційних та громадських потреб. Створення екосферного інноваційно-культурного етнопарку «Родниковий край». Журналістам показали один із санаторій у селі Поляна. Вуличне освітлення сонячними батареями, нещодавно заасфальтовано вулицю у селі Оленево і ремонт дороги та клубу у Родниковій Гуті. Але краще про перші результати функціонування громади можуть судити місцеві. Ну, що краще? Так. Подобається, що за наше село не забули, і надіємося, що піде все на краще.